Болить горло? Льодяники Фортеза. Від болю у горлі крутезні. Цей дідусь із Флориди обвалив економіку США заради того, щоб впали ціни на російську нафту. А йому навіть ніхто не сказав «дякую». І не слухайте, що верзуть деякі політики, бо ці країни вже самі дзвонять і підлещуються, як тільки можуть. Вони ладні на все, щоб до вас дістатися. Будь ласка, я зроблю все, що завгодно, я все зроблю. А потім з'являється якийсь бунтівний республіканець, такий, що любить попіаритися, і заявляє: «Я вважаю, що Конгрес має взяти переговори у свої руки». Послухайте, ви не вмієте вести перемовини так, як це роблю я. Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин. Але тут будуть підрахунки, не скільки країн цілує Дональда Трампа нижче копчика, а скільки вже втратили Сполучені Штати Америки. Ні, Україна багата, можуть собі дозволити. Як і вести торговельну війну? Причому, знову ж таки, хтось міг би подумати, що відбувається якийсь хаос, але ж ні. Дональд Трамп анонсував скорочення бюджету на $1 трильйон. Будь ласка, тримайте скорочення. Маск втратив 300 мільярдів, сам Дональд Трамп втратив 500 мільярдів. Плюс статки інших багатіїв, які з 2 квітня постійно зменшуються. І от мінус трильйон. Не дякуйте. Сьогодні у мене була дуже гарна зустріч зі спікером Палати представників і деякими з наших більш консервативних членів. Всі чудові люди. Я дав їм знати, що я за серйозні скорочення витрат. Ми збираємося здійснити скорочення, які, сподіваюся, перевищать $1 трильйон і підуть в один великий гарний законопроект. Я, разом із членами Палати представників і сенаторами, буду дуже сильно наполягати на тому, щоб ці масштабні скорочення витрат було зроблено. Але ми повинні отримати схвалення законопроєкту зараз. Зробимо Америку знову великою. Все цілком логічно. Принаймні в думках Дональда Трампа. Але чомусь нелогічно в очікуваннях. Ні, навіть не демократів, бо ті давно від нього нічого не очікують, а у республіканців. Щонайменше 10 республіканців планують підписати законопроєкт щодо блокування можливості вводити односторонні торгові мита Білим домом. У разі успіху це може відмінити тарифи Трампа через 40 днів. Якась символічна дата. Просто додам, що коли з'явилися чутки про те, що мита, введені Трампом, можуть призупинити на 90 днів, показники фондових ринків відразу поповзли догори. Але коли стало відомо, що це не більше, ніж чутки, то вони з тих своїх показників кинулись стрімголов у ту саму прірву. Хоча Трамп каже, що тарифи нібито приносять США по $2 мільярди щоденно. Це щось із серії «Україна нам винна $350 мільярдів». 2000 українських військових оточені на Курщині, і Європа нам має компенсувати вирішення проблеми з хуситами. Тому що, правильно, Трамп вирішив не зупинятися на війні з усім світом і оголосив ще про мита на імпорт фармацевтичної продукції. І нафта відразу спустилася на новий історичний мінімум – $59.80. І це той історичний мінімум, який був зафіксований у світі 8 лютого 2021 року. Такими темпами ми скоро й до $1 по 8 прийдемо, а ви кажете, так як раніше вже не буде. А поки Трамп чекає, що фармацевтичний бізнес з усього світу перенесе своє виробництво до США, бізнес США думає над тим, закритися сьогодні чи все ж таки почекати до завтра. Нещодавно введені мита на імпорт, зокрема з Китаю, я нагадаю, що наразі це 104%, значно вплинули на американський роздрібний бізнес і торговців одягом та аксесуарами. Багато з них зараз змушені затримувати замовлення і заморожувати наймання персоналу. Малі підприємства, які не мають глобальних ланцюгів постачання і фінансових резервів великих брендів, особливо вразливі. Деякі компанії вже попереджають про можливе закриття протягом найближчих 30 днів, якщо значного зниження мит не відбудеться. Також зараз у шпагаті і великі американські банки, які готуються до публікації фінансових результатів, які, ймовірно, відобразять занепокоєння щодо можливої рецесії. Аналітики при цьому очікують, що банки збільшать резерви для покриття потенційних кредитних втрат на тлі зростаючих економічних ризиків, пов'язаних із введенням цих нових мит. Експерти попереджають, що зростання процентних ставок та інші економічні фактори можуть також призвести до збільшення кількості банкрутств у різних секторах економіки США. Зокрема, компанії з високим рівнем
заборгованості і обмеженими фінансовими резервами. Вони можуть зіткнутися з особливими труднощами. Ну, я нагадаю, що ще майже 80 днів тому йшлося про додаткові робочі місця для американців, а тепер про банкрутство бізнесу. От так міняється світ. Яких, сказали, дочекаються у Китаї. Просто нагадаю, що це саме китайська народна мудрість говорить сісти на берегу річки і почекати, поки нею пропливе труп твого ворога. Так от у Пекіні, кажуть, можуть дочекатися, коли США перестануть справлятися з інфляцією і невдоволенням американців, зростанням цін і безробіття через мита Трампа. На думку Пекіна, це найпростіший спосіб посадити Трампа за стіл перемовин. Але поки американців на вулицях небагато, ну, звісно, якщо не брати до уваги протести на вихідних, а їх не бере до уваги сам Дональд Трамп, а в магазинах Apple навпаки. Американці побігли штурмувати магазини техніки, електроніки, щоб встигнути купити айфони перед митами. Покупці побоюються, що після запровадження цих трампівських тарифів ціни на телефони різко злетять. Один із співробітників розповів, що минулими вихідними магазини були буквально завалені людьми, які скуповували гаджети просто в паніці. Айфон – найбільш продаваний і важливий продукт компанії Apple, ну і більшість телефонів виробляється в Китаї, на яких напередодні були накладені мита у розмірі 104%. Правильно. Ну і поки Трамп казав, що от вони приїдуть до нього домовлятися, китайці, Венс назвав китайців селюками. Ми позичаємо гроші у китайських селян, щоб купувати речі, які ті ж китайські селяни виробляють. Дозвольте, я пропущу нотації по типу висловлювання віце-президента Венса є недипломатичними і потенційно шкідливими для міжнародних відносин, використання зневажливих термінів щодо громадян іншої країни, не відповідає стандартам дипломатичного етикету і може призвести до ескалації напруженості між державами. Такі коментарі також підривають зусилля щодо побудови конструктивного діалогу і взаєморозуміння між країнами. І оце все. І відразу скажу, що це ті, хто звинувачував президента Зеленського у недипломатичній поведінці під час розмови в овальному кабінеті. І що цікаво, що сказав Венс це ще минулого четверга, а активно обговорювати це почали от лише зараз, бо фрагмент його інтерв'ю потрапив до китайського інтернету, викликавши там, як ви розумієте, доволі сильну негативну реакцію. Якщо почитати коментарі, то, звісно, не пропустите, що цьому справжньому селянину, який вийшов із сільської Америки, здається, бракує перспективи, пише Ху Сідзінь, колишній головний редактор державного таблоїду Global Times у дописі на сайті мікроблогів Weibo. Багато людей закликають його приїхати і побачити Китай взагалі на власні очі, але навіщо? Він сторіси дивиться. Ну і хештег до висловлювання Венса став найпопулярнішою темою на Weibo у ніч на понеділок. До дня вівторка він набрав 140 мільйонів переглядів. Ну і там же є коментарі по типу «Дивіться, це їхнє справжнє обличчя, зарозуміле і грубе, як завжди», йдеться в коментарі, який також назбирав 2900 лайків. Інші відзначили іронію коментарів Венса, враховуючи його власне виховання в робітничому класі, як це написано в його мемуарах 2016 року «Елегія горян». В книзі Венса він розповідає про дитинство, яке він провів у бідності, жорстокому поводженні і наркозалежності його матері, яке частково провів в Апалачах, куточку Сполучених Штатів, який, на його думку, був забутий заможною елітою. Книга Венса, венчурного капіталіста, до його приходу в політику викликала сенсацію після першої перемоги Трампа на виборах, і багато хто вважав її поясненням статків мільярдера серед робітничого класу. Ну а The Guardian підкреслили, що такі висловлювання можуть ускладнити торговельні відносини між США та Китаєм, особливо на тлі доволі зростаючої відчутної напруги через нові тарифи. Хоча хіба тільки Венс дозволяє собі подібне, Дональд Трамп теж доволі неоднозначні вислови робить, які все більше нагадують риторику Лаврова, Путіна і Піскова. Погано, що про це все частіше говорять в ефірах, гірше, що говоримо про це не лише ми, найгірше, що це помічають у світі. І хоч я розумію, що до цього ще далеко, але у США почали приймати ставки на імпічмент Трампа. А деякі букмекерські контори приймають зараз ставки на можливість імпічменту президента Трампа
деякі навіть з коефіцієнтом плюс 200 на те, що імпічмент відбудеться до 2028 року, що відповідає ймовірності близько 33%. Однак ці ставки відображають думку лише гравців, я ще раз поточню, і не є офіційними прогнозами. Тим не менше, не звернути на них увагу я точно не могла. А колись ця програма розпочиналася зі слів «24 години до миру», про який все більше мовчать. Але точно не я. Тому побачимось.